Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про людину, без якої неможливо уявити українську культуру і літературу. Це Тарас Григорович Шевченко, поет, художник, борець за свободу. Він став символом української нації і не просто письменником, а справжнім пророком свого народу. Його також називають батьком нації. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в родині кріпаків. У дитинстві він втратив матір, а згодом і батька, через що виховувався у тяжких умовах. У 14 років був відданий як слуга до пана Павла Енгельгарта, де почав проявляти свій талант до малювання. Пізніше, в 1838 році, завдяки допомозі друзів, його викупили з кріпацтва і він почав навчання в Академії мистецтв. Одним з найвідоміших творів Шевченка є поема «Катерина». Цей твір розповідає про молоду дівчину, яка закохалася в чужинця і завагітніла від нього, але в результаті була покинута. Ця поема не лише історія про кохання, а й глибокий соціальний коментар. Через трагедію Катерини Шевченко показав важку долю української жінки, яка часто ставала жертвою жорстоких обставин. Шевченко сам створив картину на тему цієї поеми «Катерина». Він зобразив її молодою, з важким поглядом, що ніби промовляє про біль і безвихідь. У руках вона тримає дитину, яка теж залишилася без батька. Картина і поема взаємодоповнюють одна одну, передаючи образ Катерини як символ жіночої долі, покинутої і самотньої. Завжди величезне враження на читачів справляв вірш «Реве та стогне Дніпр широкий» з поетичної балади «Причинна». Це один з найяскравіших прикладів того, як Шевченко передавав силу і красу рідної природи, пов'язуючи її з силою українського народу. «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма». Дніпро в цьому вірші стає символом нескореної української душі. Сам Шевченко був вражений річкою і її величчю, тому через образ Дніпра він передавав силу, яку бачив у своєму народі. Цей вірш став народним гімном і досі надихає українців. Одним із найбільших творів Шевченка є поема «Гайдамаки». У цій поемі він розповідає про боротьбу українського народу проти гноблення. Це твір про повстання, яке відбулося в XVIII столітті, коли українці виступили проти насильства. У «Гайдамаках» Шевченко показує, що українці – це народ, який готовий боротися за свою свободу. Він пише про героїчні вчинки звичайних людей, які прагнули незалежності. У кожному рядку відчувається його повага до борців і його надія на майбутнє, де Україна буде вільною. Саме цей твір надихав українців протягом століть і залишився актуальним до сьогодні. Головною книгою Шевченко став «Кобзар». У цій збірці зібрані найрізноманітніші твори, які показують життя українців, їхні болі, радощі, мрії. Збірка з часом розширювалася і ставала все більш потужною і глибокою. «Кобзар» – це не просто книга, це символ української душі. Кожен вірш у ньому – це окремий світ, де є і трагедія, і надія, і щира любов
до своєї землі. Шевченко уклав у Кобзар усе, що мав, зробивши його не просто літературним твором, а своєрідним маніфестом українського народу. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори усе покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Цей вірш переклали на 140 мов світу. Шевченко написав заповіт у важкі для себе часи, коли усвідомлював, що може ніколи не повернутися на рідну землю. Вірш передає його бажання бути серед українських степів навіть після смерті, бачити рідний Дніпро і відчувати зв'язок із землею, за яку він так боровся своїм словом. Він вірив, що колись Україна буде вільною, і цей заповіт був закликом до народу не зупинятися в боротьбі за незалежність. Поховання Шевченка на Чернечій горі у Каневі стало виконанням його останньої волі. Це місце стало символом його любові до України, і щороку туди приїжджають тисячі українців, щоб віддати шану великому поетові. Тарас Шевченко – один із найбільш увічнених поетів у світі. Йому встановлено близько 1384 пам'ятники у понад 40 країнах на всіх континентах. І це свідчення того, що його творчість і ідеї мають значне значення не тільки для українців, а й для багатьох народів. Його пам'ятники можна знайти в багатьох містах Канади, США, Аргентини, Франції, Польщі та інших країн. Шевченко став символом українського духу, і його увічнення нагадує про боротьбу за свободу, незалежність і культуру ідентичності українців. На завершення хочу сказати, що Тарас Шевченко залишив незгладимий слід в історії України. Його твори і сьогодні надихають нас боротися за свободу, гідність, справедливість. І далі уривок з поеми «Кавказ». І вам, слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, надсилайте це відео своїм друзям, знайомим, які вчать українську мову. І коментуйте. Па-па!